Вы меня позвали, я пришел. Что вас сегодня обеспокоило? Ну, на сегодня меня турбует питання дороги в селище Вороніно. Значит, до мене, як до громадського активіста, звернулось уже немало людей, немало полтавців, яких турбує стан дороги в селище Вороніно. Значит, я там сам був, я дивився, вона дійсно в жахливому стані. І турбує стан цієї дороги турбує не тільки мешканців самого селища Вороніно, а й тих, хто полтавців, які мають дачі на селище Вороніно. І от саме вони кажуть про те, що їдучи в громадському транспорті, ну там стан дуже жахливий, автобуси трясе, їхати ну, дуже незручно і некомфортно. То есть это улица Тоннельная, Воронина, я правильно вас понял? Так, це вся та ділянка, яка йде за насипом, за тунелью, аж до кінцевої зупинки Воронина. Дякую. Іду знімати. Спасибо. Дякую. Thank you.